Євген Пригожин вже заявив, що ув'язаних, які приєдналися до ПВК Вагнера, помилували у спробі збільшити свій вплив і політичну владу. Про це поінформували в Інституті вивчення війни, однак там зазначають, що не зафіксували жодного офіційного коментаря від джерела у російському уряді про те, чи справді ув'язані з ПВК Вагнера отримали помилування. Аналітики ж зазначають, що, ймовірно, Пригожин оприлюднив документи про помилування для того, щоб відобразити цей вплив на підтримку зусиль, щоб уявити себе центральною фігурою в ультранаціоналістичній провоєнній спільноті Росії та збільшити кількість охочих вступити до лав терористів. Створюючи враження про помилування усіх злочинців, він хоче присвоїти собі повноваження, які насправді має тільки президент РФ Володимир Путін, і то тимчасово.